Том Ріолі Фреймон. Фрейдрих хочеться сильно. Ого! Ну все, мала поставила конкретну і жирну крапку. Дай нам на оцю плату. Так, попроще. Музикальний ряд хороший. Українська десантура зараз розжене цей натовп. Це треш. Я не всіх розстрілював. Боже, мала як комсомолка. Дорогі товариші! Симпатично. Ура! Житомир! Ура! Ура, Україна! Героям слава! 2 квітня 2010 року закінчується марафон «Бадьорих ранків». За цей час вперше в Україні ми довели, та зрештою в світі, що спілкування з улюбленою програмою можливе в іншій площині. Не лише через екрани телевізорів, але й віч-навіч, наживо. За цей час підйом об'єднав глядацьку аудиторію всієї України. Ми побували на площі Полтави, Сум, Чернігова, Дніпродзержинська, Макіївки, Сімферополя, Мелітополя, Херсона, Миколаєва, Черкас, Кривого Рогу і Кіровограда, Білої Церкви, Вінниці, Хмельницького, Тернополя, Чернівців, Рівного і Житомира. Ура! І це ще не все. Правда, приплила Кривий Ріг, якого там не було. Новий формат ранків. Ми обіцяємо продовжувати в такому дусі. Тож, дорогі товариші, давайте пам'ятати тих, хто героїчно прокидається щоранку, аби об'єднатися в єдину сім'ю під назвою «Підйом». Ура! Ми будемо продовжувати в такому дусі. Слава марафону «Бадьорих ранків». Ура, товариші, ура! Дорогі панове десантники, візьміть нашу Олечку. Мала, ти хоч не забийся там. Оля, я тебе не питав сьогодні, чи ти в кусті, бо голову не мила. Такого не було. Фрейма, ти сьогодні прекрасно виглядаєш з самого ранку. Я завжди хотів побачити тебе у такому образі а-ля комсомолка. Тобі тільки не вистачає ще кулемета Максим і Петьки з Чапаєвим. Або просто Петьки. Петька з Чапаєвим тут, в студії. Це Quest Pistols. У нас група Quest Pistols в студії, якщо у Житомира буде якісь... Підйом? Запитання до Quest Pistols, то ставте. Quest Pistols. Вчені довели, що найкращий початок ранку – це підйом і Нескафе Класік. Заряду бадьорості вистачить аж до наступного дня. Вчені довели, що найкращий ранок – то з Quest Pistols. Привіт, Житомир! Quest Pistols і підйом і Житомир. Зараз для вас сюрприз. Привіт! Хочеться зараз запросити на сцену команду КВН збірної Житомира.